Бачите, вони вже засуджують агресію РФ, УПЦ, Церкву народу України, московські попірні. Ну ось, раніше в них риторика інша була, я це все пам'ятаю, всі їхні шабаші. На одному із шабашів Дня Побіди бився мій брат був особисто. Добре, що поліція була, бо у нас активістів дуже мало було, там би порвали би, але нічого. Ми не здаємося. Це наша земля, наші святині, ми повернемо і повернеться Господь наш. Смертю смерть,